Антоніна Квасниця, керівник жіночого клубу «Козачка» Миколаївської козацької школи «Бузький Спас». Олеся Риколенко, берегиня Миколаївського козацтва, мама трьох дітей та дружина отамана. Усією родиною займається розвитком та популяризацією козацької культури та звичаїв. Багато подорожують Україною. Девіз: якщо хочеш бути щасливим, будь. Мріє, аби українські традиції та звичаї в Україні розповсюджувалися в кожній оселі, адже нам є чим пишатися. Доброго ранку. Вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. І зараз у нас є якраз чудова нагода дізнатись більше про українські традиції, правильно? Навіть трішки раніше ми забіжемо. Насправді, на жаль, українські традиції не так популярні. І Миколаївське козацтво протягом багатьох років займається саме розповсюдженням та популяризацією українських традицій. Купала – один з таких заходів. Вже протягом багатьох років проводиться саме Миколаївським козацтвом з висвітленням саме традицій. На багаточисельні прохання містян вже в 12-те буде проходити на Алеї Козацької Слави. Хоча до цього у багатьох частинах міста воно проводилось, але, напевно, енергетика Алеї Козацької Слави сприяє, щоб традиційно проводилось саме там. Захід буде проходити при підтримці управління з питань культури та охорони культурної спадщини. Вони традиційно підтримують наші заходи. Захід буде проходити 29 червня о 16:00. У нас буде дуже багато... А ще не зарано? Ось для... Це ж ніч має бути. Це початок, так? Я розповідаю. Буде багато майстер-класів. Буде багато конкурсів обрядових частин. Не зарано, тому що це захід масовий. Буде дуже багато людей і... Вогнище будемо палити вночі. Обіцяю, буде цікаво, яскраво і містично, як завжди. Ми займаємося багато років висвітленням таких аспектів, які забули або не знаємо. Наприклад? Ну, у нас було козацьке весілля. 3 роки поспіль ми проводили козацьке весілля. Цей обряд вже люди знають. В цьому році будуть нові обряди. Є такі обряди, які ми проводимо традиційно, от, наприклад, вогнище. Куди на купалі дінешся без вогнища? Нікуди. Ну так, нікуди. Це точно всім знайома традиція. Так. Але ще є цікавинки, якими займається от саме пані Антоніна. Вона їх вишукує. Вона кропітку роботу дуже проводить для того, щоб обряди були аутентичні, щоб вони були співпадали з тими обрядами, які проводили наші предки. І, напевно, про обряди краще Антоніна розповість. Давайте розповімо. Ну, по-перше, це свято робиться саме для людей. Тобто ми хочемо, щоб у святі приймали участь всі люди, які прийдуть на це свято. Вони були не споглядачами, а саме учасниками свята. Ми запрошуємо дівчат та жінок приєднатися і прийняти участь у створенні та організації свята. І для цього потрібно прийти на репетицію. Але всі учасники свята, всі, хто прийдуть, зможуть безпосередньо прийняти участь у обрядах. Обрядів буде декілька. Це обряди не релігійні, а побутові. Тобто ті обряди, які проводилися людьми між собою, в громаді, в селах. Це обряди переходу дівчинки до юного віку, наприклад, та багато інших цікавих обрядів, в яких приймають участь саме молодь та юнацтво. І саме молодь та юнацтво створюють ці обряди. Тобто не приймає участь яких там священників чи якихось... Тоді одразу запитання, які обряди найбільше подобаються нашій молоді ось саме на це свято? Я думаю, оскільки це свято ви організовуєте вже в 12-й раз, то ви вже маєте знати точно. Ну, по-перше, це обряд плетіння віночків. Це самий головний обряд в цьому святі. І дівчатка готуються дуже ретельно. В старовину ці віночки плелися ще зранку в росах. Слухайте, то ми мали сьогодні розпочати наш ефір сплетіння віночку. От, і ці віночки вони виплетають, вони цілий день ходять у цьому віночку. А потім вже на вечір, після свята, вони пускають ці віночки до води і вони так ворожать на свого коханого. Тобто, який коханий знайде віночок своєї дівчини, якщо він його спіймає і поверне своїй дівчині, то дівчина
повинна за це його якось поблагодарити, чи якусь хустинку там подарити, чи там навіть поцілувати у щічку. Тобто якийсь повинна повернути подаруночок своєму коханому. І ця пара вже вважається як пара, яка трошки, скажімо, ну, має такий намір заручитися. Це обряд обов'язковий, і цей обряд також не заручений, а підход до заручень. Підход до заручень. Тобто свято Купало – це таке свято, яке поєднує дівчаток, на якому знаходиться там пари, створюються, які там можуть заручитися після цього свята. Тобто в старовину на це свято батьки дозволяли гуляти дівчатам та хлопцям, не ругали за це. От. Багато обрядів ще пов'язано з переходом від юнацтва, від дитини до юнацтва. Є такі обряди для хлопців, для дівчат. І от у нас буде такий насправді обряд дуже для цікаво, дівчинки. Як це відбувається, і хотілося б це побачити. Ну, приходьте до нашого свята і побачите, приймете участь безпосередньо. Взагалі, в цьому обряд, чи можна назвати це обряд такою ініціацією? Так, він доволі розповсюджений взагалі по всьому світі, майже в кожній культурі є. І українська культура теж не виключення. У нас, до речі, є невеличке відео, так? Не знаю, чесно, чи це минулорічне ваше святкування, чи позаминулорічне, так? Давайте його подивимося. Так, це ми бачимо, що там і їжу готують, звичайно, так? І ось дівчатка з віночками якраз. Купали та Морині до центру Галявини. Верховний волк каже заклинання. Велику увагу приділяють саме хороводам. Ще дуже цікавий обряд, саме пов'язаний з вогнищем. О, це ми бачимо якраз колесо. Колесо. Так? Наскільки мені відомо, це символізує те, як сонце, так? Це так, колесо як сонце. Сонечко поєднується з водою, тобто єднання вогню, сонця та води, чоловічого та жіночого начала. Тобто обов'язковий елемент, обряд обов'язковий. Якраз саме цього свята. В цьому святі це не один такий елемент, в цьому святі багато елементів поєднання чоловічого та жіночого начала. Утотожнюється, наприклад, з Мареною та Купалом ляльки, які теж утотожнюються з чоловічим та жіночим. Ось якраз стрибки через вогнище. Розкажіть, будь ласка, якщо можна, що взагалі святкують слов'яни у цей день? Насправді це день літнього сонцестояння, і він проходить 22-23 червня, як відомо. Але слов'яни в цей день більш такі традиційно святкувати, священники цей день проводять обряди такі закриті. А для людей більш церковного. Більш не церковного, а більш таки закритого для священників, для людей, які відносяться до богів і які проводять закриті обряди. Маєте на увазі ще люди, які сповідують до християнської віри? Так. А для людей, для громади на протязі тижня можна святкувати це свято, як кажуть, на зайчий хвостик. Тобто для людей всіх ми проводимо через тиждень після 22-го, тобто 29-го, якраз коли всі люди можуть приєднатися до цього святкування і побачити це свято, як воно проводилося в старовину, як проходило давно в селах, в містах і так далі. І ми, що ж тоді, я не можу, перепрошую, не запитати, що ж тоді має відбувати 6 на 7 липня? А що 6 на 7 липня відбувається інше свято, яке має назву Івана Хрестителя. Тобто це зовсім інше свято, ми знаємо, не так, зовсім що купальське. В Україні склалася така ось доволі цікава ситуація, я не знаю, так, чи бачив я ще де-інде таке. Коли дохристиянські традиції поєдналися із християнськими, так, і доволі часто християнські свята збігаються календарно, так, із святами. Воно не трошки збігається календарно, воно там має плутанина. Великі там календарні розбіжності, але свята схожі, і вони дійсно поєднані.
Але ми намагаємось зробити свято для людей без залучання якихось в цьому релігійних. Так, що бо люди всі різні, хтось сповідує християнство, хтось сповідує католицизм, хтось ще інше. Але на наше свято можуть прийти будь-хто, бо обряди всі побутові, не релігійні. І відчувати себе комфортно, без ущемлення якихось прав, це буде цікаво. Чи, можливо, є якийсь дрес-код? Чи в чому є, в тому можна і приходити? Це можна назвати не дрес-код, а в нас буде, по-перше, конкурс костюмів. Люди, які прийдуть в костюмах, отримують гарні козацькі призи. По-друге, в нас буде конкурс віночків. Це буде майстер-клас віночків, а потім конкурс. І по-третє, в нас буде конкурс родинних костюмів. Коли вся родина прийде в костюмах, теж будуть призи. До речі, віночок має складатися з будь-яких квітів чи тільки певних? Ні, є певні квіти. До купальської ночі насправді плелися віночки з 12 видів квітів. Але є ще вікові, тобто в деяких в будь-якому віці для дівчинки має відповідати будь-які, ну не будь-які квіти, а окремі квіти. Тобто, якщо дівчинка молода, там їй 7-8 років, то в неї один набір квітів. Якщо дівчинка вже доросла, і, тобто, і по віночку можна вгадати, да, хто не вгадати, зрозуміти, скільки десь приблизно рочків дівчинці. І якщо дівчина вже дійшла до віку 14 років, то в неї вже великий вінок, і цей вінок складається з 12 квітів, і цей вінок є якраз вінком, який буде говорити про те, що дівчина вже увійшла у вік дівочий, скажімо так. Насправді наші предки дуже розумні, вони все робились для чогось. Кожна квітка, травинка має значення, особливо в цю ніч. Кожен обряд теж має значення, він несе за собою смислову нагрузку, тому що ми, на жаль, цього не знаємо. Раніше наші предки ставили їжу домовиками, так? На що ж вони це робили? Приносили задобрити. Щоб не башкетував. Так, коли приходили до лісу, що робили? Домовику, лісовику відразу давали данину, щоб лісовик по лісу не водив. Шкода, що ми цього не знаємо, але це цікаво і це працює. І обов'язково це свято єднання людей з природою. І ми це будемо теж показувати в обрядах. І будуть і лісовики, і мавки. Будемо задобрювати лісовиків і мавок. Це буде теж такий обряд. А яким чином ви будете задобрювати? Ви будете її годувати чи все ж таки танцювати? І танцювати, і годувати – це окремий обряд задобрювання. Все вгадала. Задобрювання лісної та річкової сили, яке нас приймають у гості в цей день. І які приходять до людей, які поміж людьми граються, спілкуються і так далі. А потім йдуть, повертаються до свого місця проживання. Три найпопулярніші обряди, які, мені здається, знає абсолютно кожен, хто хоча б чув про Івана Купала, про один ми вже поговорили, так? Це запуск віночків. Потім стрибок через вогонь. Це, наскільки я розумію, означає таке ось очищення. Очищення, так. Від хвороб, від гріхів, від лихих думок. І людина, яка стрибнула через вогнище, буде цілий рік здорова і щаслива. Особливо через купальське козацьке вогнище. Але стрибати, я так розумію, потрібно тільки на це свято, а не щодня. Так, ні, можна стрибати на інші свята. Є інші свята, на які теж стрибають через вогнище. Насправді, саме з цією метою. Саме з цією метою. А ще така мета стрибати через вогнище, якщо стрибає хлопець з дівчиною, це теж вважається, як вони начебто потрібно держатися заручилися. Так. Але стрибати може кожен, а от якщо дівчина з хлопцем, то це вже буде пара. І чітко дотримуватись правил пожежної безпеки. Ми велику увагу цьому завжди приділяємо. Дорослі козаки стоять, страхують людей, щоб з ними лиха не трапилось, і дуже обережно до цього питання. І допомагають ще підстрибувати. Допомагають підстрибувати, ловлять, аби з людьми нічого не трапилось. Цьому велику увагу ми приділяємо завжди. І ще ми знаємо, є ще один обряд – пошук цвіту папороті. Чи вдавалося вам його знайти? Чи, можливо, все ж таки в нашому регіоні це неможливо? Все ж таки це жарти жартами, але який символ несе в собі папороть?
папороть – це квітка кохання, по-перше. І цей обряд насправді був символічним. Тобто дівчинка з хлопцем йшли до лісу шукати квітку папороті. Яку неможливо знайти. І вони, тобто їм дозволялося йти саме через це. І цей обряд також, відмазка, можна сказати, також казав про те, що це буде пара. Тобто купальське свято – це свято заручин, ну, так скажемо, коли так дівчата перед зарученими, коли дівчата та хлопці вже формували пари і в осінню вже одружувались. От. Тобто багато пар після купало одружувалося. Зараз у нас цим трішки простіше, але якщо є такі традиції, то я думаю, їх варто поширювати та зберігати. Нагадайте, будь ласка, де і коли відбуються ці масові гуляння, щоб подивитися, як відзначали це свято наші предки і долучитися до цього свята. Це буде алея козацької слави в парку Перемоги. Біля козака Мамаї, там є такий пам'ятник, який козаки поставили вже багато часу тому. Це буде 29 червня о 16:00. І до 11 години вечора. Все в рамках закону. Так, звичайно. Дякуємо вам за ваш візит, дякуємо за те, що зберігаєте, бо дійсно я не побоюсь цього слова, тому що ось, наприклад, я точно не знаю всіх нюансів святкування цього свята. Але тепер в нас є нагода дізнатися. Так, це дійсно складно. Приходьте побачити. Дякуємо за те, що ви ті люди, які зберігаєте ці традиції, це дійсно круто. Продовжуйте, як то кажуть.